У Севастополі в рамках програми НАТО «Україна» з перепідготовки військовослужбовців тривають курси у галузях судноводіння та інформаційних технологій. Наприкінці червня цього року новоспечені капітани та дизайнери отримають путівку у цивільне життя. Днями майбутніх спеціалістів привітав менеджер програми Крістофер Штаут. В цьому році ми плануємо надати майже 850 місць для перепідготовки у 26 містах України. Такі курси, як ваші, фінансуються з цивільного бюджету НАТО. Наші головні партнери в Україні – це Міністерство соціальної політики, в якому знаходиться відділ соціальної адаптації військовослужбовців. У сфері соціальної адаптації, крім нашої роботи, нашої програми, працює також програма ОБСЄ та Норвезько-Українська програма. До речі, вся ця інформація розміщена на сайті Міністерства оборони. Це є дуже важливим і необхідним, оскільки найближчі 5 років, тобто до кінця 2017 року, до скорочення зі Збройних сил України заплановано близько 48 тисяч військового персоналу. За словами головного спеціаліста групи військово-соціальної роботи управління виховної та соціально-психологічної роботи полковника запасу Олега Найде, сьогодні більш ніж 100 військовослужбовців запасу та тих, що тільки готуються до звільнення, навчаються на курсах соцадаптації. Ця програма вже працює в Україні з 99-го року і успішно. І ми сподіваємося, те, що вона буде працювати і в 2014 році. Перш за все, вона не тільки працює в місті Севастополі, але і в місті Сімферополі, в Судаки і також 26 міст України. Вони добиваються того, щоб кратчайший термін, значить, військова людина, яка звільнена з запас, знайшла себе в цивільному житті, раз, потім, значить, працевлаштування, щоб пройшло, два, і щоб і також, значить, щоб подальшому вона була, значить, в цивільному житті, знайшла себе взагалі, пройшла адаптацію і перепідготовку. Щоб отримати нове працевлаштування та впевненість у завтрашньому дні, цим захисникам вітчизни довелося знову сісти за парти. В червні вони вже будуть дипломованими спеціалістами, але вже в сфері, як мовиться, мирних професій. За словами фахівців, до проєкту потрапляють на конкурсній основі. Одним з найпопулярніших курсів соцадаптації є професійна підготовка судноводіїв. Бізнес, зв'язаний з плавсередствами, це і круїзний бізнес, і промисловий. Бизнес отдыха, туристический, очень распространен. Поэтому у нас сейчас это получает новое развитие, и благодаря нашим норвежским партнерам, значит, мы можем за счет этого взаимодействия организовать эти курсы, и после подготовки согласно программы учебной люди получают диплом капитана маломореходного плавсредства мощностью двигательной установки до 150 лошадиных сил, что дает возможность, в общем-то, им осуществлять участвовать в этом бизнесе здесь у нас в районе, в акватории Черного моря. И хочется пожелать 7 футов под килем и попутного ветра всем, кто участвует в этих курсах, дальнейшего их уже трудоустройства в гражданской сфере и всяческих успехов, здоровья в первую очередь. Процес скорочення організаційно-штатної структури Збройних сил торкнувся військовослужбовців різного віку, як тих, хто вже має право на пенсійне забезпечення, так і тих, хто ще не вислужив встановлений термін. Однак така професійна перепідготовка дає всім їм можливість впевнено дивитися в майбутнє.